Колишньому голові правління Приватбанку Олександрові Дубілету та ще двом екс-банкірам повідомили про підозру. Їх звинувачують у зловживанні службовим становищем та розтраті чужого майна на суму близько 140 мільйонів гривень. Першою про це повідомила генпрокурор Ірина Венедіктова. У Фейсбуці вона порівняла слідство із футбольним матчем і зазначила, що точний рахунок поки таємниця. Я нагадаю, що справа Приватбанку стосується подій п'ятирічної давнини. За версією слідчих, троє екс-посадовців банку сплатили велику винагороду компанії «Однодентці». А коли розпочалися перевірки, вони начебто підробили документи заднім числом. Перший, кому оголосили підозру, колишній заступник голови правління Володимир Яценко. Днями він намагався покинути Україну на приватному літаку, та спроба ця виявилася марною, його затримали в аеропорту. Олександр Дубілет став другим підозрюваним. За чутками, він зараз у Лондоні. І третя підозрювана – це фінансистка Олена Бичихіна. Про неї поки що мало що відомо.